сьома година в Україні. На Інтері перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один український захисник поранений на Донбасі минулої доби. Протягом дня російські окупанти тричі порушували режим тиші. Позиції бійців неподалік Красногорівки та Лебединського атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а поблизу Гнутового застосовували заборонені мінськими угодами міномети 82-го калібру. Росія продовжує посилювати свою присутність уздовж усього кордону з Україною – від Білорусі до окупованого Криму та Придністров'я. Там скупчує свої війська, танки та ракетні системи. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент зазначив, зокрема, ці дані стали приводом для того, щоб у регіонах, які межують з Російською Федерацією, Україна посилила готовність до ймовірного нападу. Посилено протиповітряну оборону. Ми наростили сили і засоби в повітряних силах на загрозливих напрямках. Підвищилася інтенсивність підготовки органів управління і військ. Резервісти стоять у чергах в військоматах, готові негайно бути спрямовані до лав Збройних сил. Зараз наші воїни навчаються на полігонах, навчальних центрах, які зараз розташовані по всій території України. Підготовка резервістів першої черги завершиться вже до Різдвяних свят. Про це заявили в Генштабі Збройних сил. Там кажуть, через запровадження в країні воєнного стану навчальні центри направили понад 3 000 військовозобов'язаних. Підготовку провели за різними спеціальностями і спеціалізаціями. Нагадаю, збори резервістів першої черги стартували 3 грудня після підвищення рівня готовності військ у разі відкритої агресії з боку Росії. Тож як готуються відбивати потенційну атаку, бачили наші кореспонденти. Павло Безуглий в армії не служив, проте каже, взявши до рук зброю, одразу почуваєшся справжнім захисником. Ну, відчуття зараз хороше, тобто я спробував, постріляв, тобто мені понравилось. Таких, як Павло, у лавах Запорізького батальйону тероборони уже за 2 000 військові, кажуть, від охочих не було відбою. Прийшло на зборні пункти військового комісаріату більше 3 000 осіб. Ми були змушені більше 1000 громадян сказати дякую. Це говорить про настрої людей в регіоні. На зборах, які проходять в 6 районах області, чоловіки мають навчитися не лише бути зі зброєю на «ти». Розпаковуємо заряди на вистріл РПГ-7В. А й пройти медичну підготовку, набути навичок орієнтування на місцевості та відпрацювати злагодженість дій підрозділів. Адже завдання батальйону в разі бойових дій – підтримувати правопорядок та захищати стратегічні об'єкти в регіоні. Мотивація в бійців, кажуть офіцери, свідома. Як колись всі українці збиралися на Січ у великий кулак для того, щоб вдарити по ворогу, по туркам, по полякам, по москалям, тепер також Запоріжжя стає таким центром, де збираються бійці. Ті, хто ще не під присягою, урочисто складають її на Майдані Героїв. Серед охочих боронити свій край не лише чоловіки. Жінки завжди були захисниками домашнього очага, сім'ї, в першу чергу. Родина – це теж жінка. Ті, хто служив в українській армії раніше, кажуть, зміни разючі. Тепер і казарми тепліші, і обіди смачніші. Отак, отак. Ми дуже довольні, продуктів достатньо. Уже за кілька днів бійці батальйону роз'їдуться по домівках, але за потреби готові зібратися знову. Руслан Смещук, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Надати доступ до українських моряків вимагає від Росії Червоний Хрест. Відповідний запит вже направлено. Про це повідомила український омбудсмен Людмила Денісова. За її словами, в Міжнародному комітеті Червоного Хреста уважно стежили за подіями, що відбулися в Керченській протоці, і дуже стурбовані ситуацією із захопленим полонених. Якщо їм дозволять відвідати ув'язаних українців московських СІЗО, представники організації потім проінформують родичів про стан здоров'я і умови утримання моряків, але конфіденційно, зазначила Денісова. Росію ж не влаштовують жодні пропозиції Києва щодо обміну заручників. Кремль використовує захоплених людей як метод психологічного тиску і шантажу. Про це напередодні заявили представники України у тристоронній контактній групі. Вони наголошують, у Мінську росіяни і бойовики висувають пропозиції з обміну, але згодом самі від них відмовляються.
На сьогодні, за даними Ірини Геращенко, в полоні Кремля перебуває понад 70 українських громадян і 24 військовополонених моряки. Нагадаю, останнє звільнення бранців відбулося торік у грудні. Україна висловила згоду на пропозицію Орло обміняти 8 на 33. Тобто ми звільняємо 33, вони звільняють 8. Дві пропозиції України і навіть одна пропозиція, яка пройшла через СММ ОБСЄ, відмовилися провести до кінця року такий обмін. Росія блокує не лише звільнення політв'язнів, заручників, а і створення механізму по пошуку зниклих безвісти. До мене, до Уповноваженої з прав людини пані Денисової приходять звернення від російських жінок, які намагаються там знайти своїх чоловіків чи синів. Але для цього потрібно, щоб навпаки Російська Федерація дала доступ Міжнародному комітету Червоного Хреста до окупованих територій, до міста масового поховання, для того, щоб більш інтенсивно розпочалася робота з пошуку зниклих безвісти. ДТП у Німеччині. Одна людина загинула, восьмеро постраждали. У місті Реклінгаузен чоловік автомобілем в'їхав у натовп на автобусній зупинці. Сам водій вижив. Одна з потерпілих, це літня жінка, померла в лікарні. За попередньою версією поліції, винуватець трагедії намагався вкоротити собі віку. Барселона готується до протестів. Прихильники та противники незалежності Каталонії збираються на масові мітинги через візит іспанського прем'єра Педро Санчеса. Вже напередодні на вулиці вийшли кілька сотень мітингарів. Сьогодні очільник іспанського уряду проведе в Барселоні виїзне засідання Кабміну, а протестувальники пообіцяли блокувати дороги та залізниці. Повчальна різдвяна казка жителів та гостей Парижа запрошують на світлову виставку, де головні герої – тварини, які перебувають під загрозою зникнення. Анна Філь розповість про мету цього заходу. Динозаври, ведмеді, слони та носороги. Ці велетенські фігури тварини з настанням ночі сяють яскравими кольорами. Деякі змінюють забарвлення і навіть рухаються. Прикрашають такі скульптури сад рослин. Це комплекс, у якому є ботанічний сад і зоопарк у самому серці Парижа. Чудова виставка, так багато тварин. Вони всі різні, мені дуже подобається. Виготовляли світлові скульптури в Китаї. Мета виставки – привернути увагу до зникомих видів. Нас дуже непокоїть тенденція вимирання тварин. Адже якщо не стане, наприклад, тигра, то разом з ним зникне й ціла екосистема. Важливо, щоб люди відвідували це неймовірне місце. У такий спосіб вони більше дізнаватимуться про те, наскільки різноманітний світ довкола. Тоді наша місія буде виконана. Зустрічають відвідувачів динозаври, які вимерли мільйони років тому. Далі тварини, до зникнення яких доклала руку і людина, мамонти і шаблезубі тигри. А також наші сучасники – панди, слони і навіть 30-метрова біла акула. Популяцію панд вдалося зберегти, а от африканським слонам і грізним океанським хижакам загрожують браконьєри. Це дуже важлива виставка, особливо тому, що її проводять у зоопарку. Можливо, це змусить людей замислитися. Саме тому ми і прийшли сюди із сином. Хочемо, щоб він знав про тварин, яких світ може більше ніколи не побачити через загрозу вимирання. У Всесвітньому фонді дикої природи підрахували, за останні півстоліття з лиця землі зникли 60% хребетних тварин. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Смачні гостинці та сюрпризи у лондонському зоопарку вже почали відзначати різдвяні свята. Тваринам наготували їхні улюблені смаколики. Для горил працівники звіринців встановили великий календар, у якому заховали брюссельську капусту. А верблюдам дісталися різдвяні шкарпетки зі свіжим сіном. Родина левів на дієті, тож їм дісталися ароматизовані новорічні кульки. Якщо ви ще не встигли придбати подарунки для близьких, це можна зробити сьогодні. А наша команда готує для вас наступний випуск новин. Побачимось о 8:00.